Захоплення зоряним небом малий Іван перейняв у батька. Хлопчик у дитинстві бачить, що одним оком лише 2% навчився визначати час по зорях з точністю до 10 хвилин. Згодом, навчаючись у Львівському університеті та аспірантурі, працював нічним сторожем та обчислювачем в астрономічній обсерваторії. Та найбільше натхнення до роботи завжди отримував на рідній Ленівеччині. Що він розповідав? Я завжди приїжджаю на літні канікули у своє рідне село. Значить, це якийсь там хуторок невеликий на Ленівеччині. І каже так, я там себе дуже гарно почуваю, і там, каже, якась така аура, що на мене, значить, йде всякі думки, і я, значить, дуже багато праць, які я написав, якраз саме в своїй рідній хаті на Ленівеччині. Він відкрив ряд зірок, його вчення про ударні хвилі застосовують у сучасній космонавтиці. Ім'я вченого гучно прозвучало і в 90-х. Він проявив себе ревним поборником утвердження власної національної держави. А ще запропонував несподіваний погляд на єднання науки і релігії. Спочатку 90-х років він один з перших астрономів світу, який сказав, що все ж таки астрономія не заперечує існування Бога. А найбільшим його визнанням можна тільки один такий факт сказати, що в 1994 і в 95 роках Американський бібліографічний інститут визнав академіка Климишина, українця, людиною року, причому двічі. Він робить висновок, що той безмежний космічний простір, це його різноманіття, не може так само по собі виникнути. За цим стоїть якась божественна сила, яка є творцем всього світу, всього живого і неживого. В Тернопільському обласному архіві фотографії, книги, публікації, а ще метрична книга, в якій запис 1933 року про народження громадянина Івана Климишина, який згодом напише: «Творець усього покликав нас бути у цьому світі українцями. Він очікує від кожного з нас примножувати добро. І праця наша – святий обов'язок перед ним».